Сьогодні обласна виборча комісія оприлюднила офіційні результати виборів до Тернопільської обласної ради. 5-відсотковий бар'єр подолали 8 політичних партій. Фаворитом є місцева організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Майже 26% жителів області віддали свій голос за пропрезидентських кандидатів. Найменше місць в обласній раді отримали політичні сили, громадська позиція, народний контроль та УКРОП. Укропівці до останнього дня балансували на межі проходження. Втім, підсумки протоколів Кременецької районної комісії таки відкрили двері до обласної ради трьом представникам УКРОПу. Як розподіляться інші політсили в Тернопільській облраді, дивіться далі. Тернопільська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 25,8, що становить 18 мандатів. Наступна Тернопільська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 18,2, що становить 13 мандатів. Обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на третьому місці 13,8, це 10 мандатів. Тернопільська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» 9,1, що становить 6 мандатів. Тернопільська обласна організація політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» 6,65 мандатів. Тернопільська територіальна організація радикальної партії Олега Ляшка 7,7, теж 5 мандатів. Тернопільська обласна організація політичної партії «Громадянська позиція» 5,7, 4 мандати. І Тернопільська обласна регіональна парторганізація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» 5,1, що становить 3 мандати. Головна інтрига останніх днів зведення підсумків протоколів – чи матиме вплив в області молода політсила УКРОП. Ледь-ледь набравши 5% в кількості 3 депутатів, укропівці таки пройдуть в Раду. І одразу зазначають – будуть в конструктивній опозиції до влади. Вирішальним для них став суботній день, коли привезли підсумки голосування з Кременецького району. Тобто, фактично, місто Кременець та Кременецький район вже вирішили долю УКРОПу щодо обрання депутатів до Тернопільської обласної ради. Ми все одно будемо залишатися опозиційною партією, будемо завжди відстоювати патріотів, інтереси патріотів, тих, які зараз проходять репресії, і будемо конструктивно критикувати владу за її якісь дії, які будуть суперечити вимогам суспільства і потребам якраз нашого регіону. До кінця листопада новообрані депутати повинні зареєструватись та отримати картки для голосування. Першу сесію скличе обласна виборча комісія. Там передбачають, що зберуть депутатів не швидше грудня.